Доброго дня, шановні українці. У своєму сьогоднішньому брифінгу хочу висвітлити зміни в роботі в сфері забезпечення допоміжними засобами реабілітації. До таких належать крісла, колісні, протези, ортези, катетери тощо усе те, що сьогодні необхідно травмованим цивільним чи пораненим бійцям. Всі ці вироби є медичними виробами, але історичне їх забезпечування здійснювалось органами Міністерства соціальної політики. Саме тому ми синхронізуємо роботу двох міністерств і спрощуємо процедури отримання таких виробів громадянами. Раніше я повідомляла про заплановану поставку допоміжних засобів реабілітації за сприяння ВОЗ. Сьогодні хочу проінформувати, що перші партії вже доставлені до лікарень, де зараз відбувається найбільше хірургічних втручань. Це лікарні міста Дніпро, Першотравневськ, Запоріжжя, Миколаєва, Харкова, Чогуєва, Полтави. Така допомога покриє в лікарнях потребу 10 тисяч прооперованих пацієнтів. Крім того, звертаю увагу всіх підприємців, які працюють у цій сфері, на майбутні зміни. З липня ми переходимо на європейські стандарти забезпечення відповідності до безпеки продукції і усуваємо подвійне регулювання, яке вже багато років існує у сфері забезпечення допоміжними засобами реабілітації за державний кошт. З липня всі, хто подає декларацію до Держлікслужби і внесений у реєстр осіб відповідальних за введення медичних виробів, активних медичних виробів, які імплантують, та медичних виробів для діагностики інвітро в обіг, може в подальшому реалізовувати свою продукцію для людей, в тому числі за державний кошт. Підприємствам більше не потрібно буде проходити додаткові процедури у Мінсоцполітики для можливості виготовлення, постачання, ремонту та технічного обслуговування засобів реабілітації. Наразі МОЗ за підтримки наших міжнародних партнерів і проєкту SafeMed осучаснює відповідний реєстр. До 1 липня Кабінет міністрів України має привести відповідні свої нормативні акти. За дорученням керівника офісу президента Андрія Єрмака, мною було направлено відповідний лист на уряд з проханням вчасно врегулювати всі необхідні спрощені законодавством процедури. У зв'язку з активними бойовими діями усе більше людей втрачають кінцівки і не завжди знають, як діяти далі. Тому інформую: в Україні за час війни сформувався пул фахівців протезистів та ортезистів, які роблять протези та ортези за міжнародними стандартами. За цей час в рамках програми співпраці з НАТО підготовлено 22 протезисти, які отримали сертифікат Європейської асоціації протезистів та ортезистів. Є також фахівці, які мають інші міжнародні сертифікати. В цій сфері працює більше ста підприємств, в основному приватні і сучасні. Багато комплектуючих до протезів закуповують в іноземних виробників, і вони є аналогічними до тих, котрі використовуються для протезування за кордоном. Зараз ми формуємо ланцюжок допомоги, який поєднує реабілітацію в лікарні та швидке протезування так, щоб наші хлопці і дівчата якомога швидше ставали мобільними і поверталися до активного життя. Крім того, сьогодні є широкі можливості для протезування за кордоном. Разом з тим, хочу наголосити, що протез потребує системного обслуговування. Людина худне, набирає вагу і є потреба зміні культоприймача чи невеликому ремонті. Пам'ятайте, навіть якщо вам зробили протез за кордоном, ви можете зареєструвати його у персональному кабінеті на сайті Фонду соціального захисту людей з інвалідністю і обрати українського протезиста, який все поремонтує за державний кошт. Маємо ще багато роботи в напрямку реабілітації, але маємо і постійних партнерів: це ВОЗ, Швейцарське агентство та інших, чия допомога спрямована на подальше навчання, закупівлю обладнання, створення електронних інструментів. Жодна травма сьогодні не вирок, і спектр послуг в цьому напрямку буде тільки розширюватись. Інформуватиму вас про нові можливості. Слава Україні!